Вінниці розпочали продаж новорічних ялинок у горщиках. Екологічну ініціативу запустило комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд». Таким чином сподіваються зменшити кількість викинутих ялинок у смітники та дати дереву друге життя. Новорічні вічнозелені красуні вирощують на розсаднику протягом багатьох років. За словами фахівців, з такими ялинами немає багато клопоту, а в результаті люди, які придбали дерево, отримують позитивні емоції і озеленений сад. Це дуже зручно, це дуже класно, як показала практика, що коли ми тримаємо 2-3 тижні ялинку в квартирі чи в будинку, де в середньому температура плюс 20, вона не встигає прокинутися. Вона проводить ці всі дні в стані спокою і абсолютно для рослини немає ніякої шкоди, коли ми її висаджуємо на подвір'ї. Розміри є будь-які. Від 80 сантиметрів до 3-4 метрів, тобто на любий смак, на любий колір. Кому подобається блакитна ялинка, колюча, кому подобаються самі звичайні зелені ялинки. Тобто асортимент у нас досить широкий. Можна їх придбати буде у нас на території нашого комунального підприємства, вулиця Максимовича, 24. Зараз по-новому називається вулиця Праведників Світу, 24, з 8 години до 5.